формальна група стати до зброї. Шановна громада, дорогі земляки, не встигають висихати сльози і заживати в душах рани від пекучих втрат, які принесла війна в Україну, у наш рідний край. Ось і сьогодні невимовне горе і невтихаючий біль переживає вся громада. На фронті трагічно обірвалося життя ще одного захисника, вірного сина своєї країни, старшого солдата Терна Юрія Олександровича. Народився 3 червня 1988 року в місті Лохвиця, яке відтоді стало для нього рідним. Тут промайнули його дитячі роки. Тут він навчався у Лохвицькій гімназії номер 1. Після закінчення школи вступив до Заводського професійно-технічного училища номер 32. Працював у Лохвицькій дільниці об'єднаної філії акціонерного товариства «Полтаваобленерго». На захист своєї країни по мобілізації до лав Збройних сил України Юрій Терно став 30 січня 23-го року. У званні старшого солдата служив розвідником розвідувального взводу розвідувальної роти. 5 серпня 23-го року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області внаслідок мінометного обстрілу з боку противника старший солдат Юрій Олександрович Терно загинув. Шановна громада, дорогі рідні, ще в січні 22-го, 5 лютого, складно було уявити, що в 21 столітті і питання виникають між сусідами, можна вирішувати питання зброї. Складно було уявити, що на мирні наші міста будуть скидати сусіди бомби. Те, що вони і щасливі. Сьогодні триває 533-й день війни. Ми з вами вже провели в останню дорогу 23 молодих життя. Цим хлопцям було найстаршому 45 років. Це втрачене майбутнє, ніби ростити дітей, радувати своїх дітей. Але, на жаль, не сталося так. Я хотів би, щоб ви не забували ніколи, коли лягаєте вечором в тепле ліжко, якою ціною і хто стоїть за цим. Так само прокидаєтесь зранку. Не забувайте, дякуючи кому ми проснулися. Коли ведемо дітей у школу, і не забуваємо, якою ціною дається нам незалежність, свобода. І щоб сьогодні в нас не август був, а серпень, то дякуючи цим хлопцям, якого ми сьогодні Юру проводжаємо. Царство Небесне тобі, Юра. Вибач, що не вберегли. Слава нашому герою Юрі. Слава Україні. Слава. Полтаваобленерго прийшов 2010 року, став опічним електромотором, потім перейшов на роботу в оперативну виїзду бригаду. Прийшов, отримав аж 5-ту групу енергобезпеки, але призвали його в армію 30 січня. Юрій залишиться в нашій пам'яті доброю, відкритою, доброзичливою людиною, високопрофесійним фахівцем, енергетики повід через почуття. Вічна слава герою! До прощального слова запрошується вчитель Лохвицької гімназії номер 1 Журавель Тамара Михайлівна. Народження дитини – найбільше щастя. На дітях концентрується всесвіт. Спочатку вони ростуть маленькі, а згодом батьки передають їх у вчительські руки. Школа виховує дітей для добра,
А потім, коли вони підростають, випускає у широкий вільний світ. Щоб зустрічатися зі своїми випускниками, час від часу, через певну кількість років, на звичайних зустрічах учнів, випускників. Але не судилося. У 10-й рік клята московська орда шматує українську землю. 10-й рік гинуть наші випускники, сини українського народу. Поповнюється наша алея героїв. І ми, прощаючись із Юрою, хотілося б сказати: Юро, подивися, сьогодні ми зібралися тут не для зустрічі випускників на шкільному подвір'ї. Ми зібралися на цвинтарі. Сюди прийшли рідні, друзі, побратими, вчителі, однокласники. Прийшли, щоб сказати своє останнє дякую і останнє пробач. Ми, вчителі, хто виховував Юру з 1995 по 2005 рік, знаємо його як дуже доброго, щирого, відповідального, як старого учня і завжди готового виконати будь-яку шкільну роботу. Юнака. Він завжди з повагою ставився до вчителів. Був надзвичайно скромний, я б сказала, сором'язливий. Він виділявся цим серед інших хлопців. І в якийсь момент в 11 класі він із сором'язливого хлопчика перетворився на надзвичайно вродливого і дотепного юнака, який своєю чарівною посмішкою, вродою і чемністю приваблював усіх дівчаток свого класу. Але, на жаль, ми говоримо сьогодні, прощаючись із Юрою, що це все було. В якийсь момент Юра подорослішав, коли довелося взяти на плечі відповідальність за сім'ю, за маму. Це дорослішання проявилося і в тому, що коли прийшов час захищати Україну, він не ховався за чужі спини. Він не шукав інших можливостей. І, пані Наталії, ми вам щиро дякуємо за те, що ви виховали такого сина, такого доброго і щирого для нас, і воїна-героя для України. Низький вам уклін. Ми будемо завжди пам'ятати Юру як старого учня, як вічливу дитину, як гарного товариша, який мав дуже багато друзів і завжди приходив їм на допомогу. І ми всі всією Лохвицею, я сподіваюся, будемо пам'ятати його як героя, воїна-героя, який віддасть своє життя за те, щоб війна і рашисти ніколи не прийшли у його рідне місто, до його рідної мами, до всіх нас. І сподіваюся, ми будемо завжди вдячні і завжди пам'ятати той подвиг, який він вчинив заради нас і з вами. Це гірко, сумно і невимовно боляче. Думки плутаються, слова застрягають у горлі, а потім розриваються просто сльозами. Отакі сумні хвилини завжди сильніше відчуваються якості людини, яка йде. І гостріше відчувається, таким була ця людина. Наш Юра був особливий, по-справжньому особливий. Прекрасний друг, чудовий однокласник, добрий.
ситуації прийти на допомогу. І настільки він був позитивним і яскравим, що говорячи з ним, здається, ніби все довкола світилося і відчувалося тепло. Згадуючи Юру, у пам'яті спливають тільки добрі історії. Трішки веселі, трішки безшабашні, але саме в цьому і був весь наш Юра. І навіть після закінчення школи, не бачачись місяць, а то й півроку, чи може й більше, зустрівшись, завжди було про що поговорити. І будь-яка розмова закінчувалася словами «Все буде добре». Дорогі краяни, шановні жителі Посуцького краю, мешканці міста Лохвиця та нині всі тут присутні. На вічний та світлий спомин про свого найкращого учня Терна Юрія Олександровича ці рядки. Солдата Збройних сил, старшого солдата Збройних сил України, воїна-розвідника. Лиш честь. Все інше не має ваги. Хоча був готовий, помирати все ж важко. Лишився один, а довкіл вороги. Гірка і солодка остання затяжка. Стоять вірочки. Проходьте там.